Отже, добрий вечір. Ми продовжуємо програму. Як я сказала, це програма про головне, програма, яка робить події зрозумілішими. І от буквально коротка інформація про те, що вчора з'явилася інформація, що вищі готові зарахувати на навчання коштом держави майже 61 тисячу абітурієнтів. І до 5 числа мусять подати документи. До цього могли подавати документи до вишів через інтернет в особистому кабінеті вступника. Про проблеми і досягнення вступної кампанії в Україні будемо говорити з директором департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки Олегом Шаролом. Він гість нашої студії. Доброго вечора. Дякую, що прийшли. От про вступну кампанію інформацію щодо бюджету сказала, але з вчорашнього вечора соцмережі почали майоріти інформацію, що вступники, які прийшли на бюджет за балами, вчора дізналися, що вони не проходять через те, що зменшено держзамовлення на бюджет, на безплатне навчання. Стало, в принципі, шоком для дітей і батьків. Я зацитую, от, наприклад, був такий пост, Сергій Мамаєв в Фейсбуці написав, що багато хто з дітей, які були впевнені, що гарантовано потрапляють на бюджет, навіть в кілька вишів, провели ніч в сльозах, бо з'явилася інформація, що держзамовлення скоротили. Навіщо такі сюрпризи? Навіщо було давати дітям і батькам надію? Виходить, що держава шулер. То чи дійсно це було зненацька ця інформація, і чому так сталося, що держзамовлення скоротили? Держзамовлення ніхто не скорочив, абсолютно. Я, ви знаєте, я сьогодні вже другий раз від журналістів чую це запитання. Тому що багато в соцмережах Да, починають з'ясовувати. Ви знаєте, соцмережі, далеко не все, що пишеться в соцмережах, відповідає дійсності. Держзамовлення ніхто ні на йоту не скорочив. Воно було виділено постановою Кабінету міністрів України 12 липня. От, до речі, бачите, можемо якраз одразу Я не можу коментувати документально. Я розумію, що кожна людина, яка розраховувала на місця державного замовлення, чомусь розрахувала невдало і не отримала це місце, може емоційно бути незадоволена. Це я цілком пропускаю. Але жодного місця, відповідально це кажу, ніхто не скорочував. Державні місця, які були передбачені, в повному обсязі були розподілені. В деяких випадках там є зовсім поодиничні штучні випадки особливих обставин, які ми вирішуємо. Ну, тим не менш, в цілому вступна кампанія йде до завершення. Ага, тобто, якщо, наприклад, у когось за балами виходить, що людина має право розраховувати на державне замовлення, то вона може тоді з'ясовувати, куди звертатися? Звичайно, якщо людина за балами має право розраховувати на державне замовлення, вона може звертатись до Міністерства освіти і науки України. Її права будуть обов'язково поновлені. Питання тільки в тому, що вона за балами мала право на це розраховувати. Бо у нас насправді до вчорашнього вечора ніхто не знав, хто буде рекомендований. Ніхто не знав, які будуть прохідні бали. І те, що частина людей прийшли до висновку, що вони не зараховані, тому що вони думали, що прохідні бали будуть дещо нижчими, ніж вони є насправді, ну, на жаль, помиляються. Ще такий нюанс, тому що теж з'явилася інформація, що були втрачені бали за олімпіади і досягнення участь МАНСЕ, Мала академія наук теж. Ми про держзамовлення зараз поговоримо. От ті люди, які писали, що їм не додали ці 10 балів, вони можуть розраховувати на те, що їм повернуть? Ми поки що знайшли одну таку особу, розібралися, чому не додали. Оці особи в документі, в наказі про те, що вона є призером олімпіади, одне по батькові, а в паспорті інше по батькові. І тому, звичайно, цю людину не змогли знайти. Вона сьогодні прийшла, її права поновлені, це не проблема. Добре, ще деякі моменти з'ясую, які зараз обговорюють і кажуть, що от були такі проблеми в вступній кампанії. Постанова уряду 12 липня – це загальний обсяг державного замовлення, тобто, ну, скільки планували, так? Це от бакалаври, молодші спеціалісти, магістри, наші глядачі можуть це побачити. І майже 61 тисяча – це от ті, які вчора з'явилася інформація, 60 тисяч 928 отримали рекомендацію зарахування на бюджетні місця. Є трішки нестиковка по цифрах. Оці 60 928 – це на бакалаври? Лаврат? Це не бакалаврат, а їх певна частина на магістратуру. Нестиковка пов'язана з тим, що частина набору бакалаврів і навіть частина набору магістрів здійснюється не на основі повної загальної середньої освіти, а на основі освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста. Тобто набираються випускники технікумів, випускників коледжів. Вони вступають на підставі фахового іспиту, а не через зовнішнє незалежне оцінювання. Тому вони поступають у вищих навчальних закладах і не беруть участь в адресному розміщенні державного замовлення. Це якраз
якраз цю цифру і складає. Є ще невеличка частина людей, які не потрапляють в цю цифру. Це вступники, які вступають до вищих навчальних закладів Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби, Державної пенітенціарної служби, силовики. Вони також не потрапляють в адресне розміщення державного замовлення. А так, щоб простіше такою зрозумілою мовою це пояснити, 60-928 – це на бакалаврат, а там 82 тисячі. От оця різниця, вона ще буде добрана, чи що відбувається? Ні, вона фактично вже набрана, тому що силовики закінчили свій набір 23 липня, силові. А, це ще не включено, так? Ні, вони його і не буде включено, оскільки вони не подають документи в єдину державну електронну базу у сфері освіти. Все-таки у нас силовики мають певну систему захисту інформації і особливо захисту персональних даних своїх студентів, своїх курсантів. Це природно. Тому ми їх в базі даних не бачимо. Ми проводимо адресний розподіл державного замовлення в цивільних вищих навчальних закладах. І поясніть ще раз, чому різниця 12 тисяч ще раз? От бакалаврів 82 тисячі, а там 60, приблизно, менше. Давайте. У нас ми бачимо 61 тисяча. Вона складна, значить, всього у нас набирається на базі повної загальної середньої освіти приблизно десь 86-87 тисяч. 82 тисячі бакалаврів, а десь приблизно близько 5 тисяч магістрів медичних, фармацевтичних та ветеринарних спеціальностей. Тобто всього 87 тисяч. Але з цієї частини йдуть частини людей на силові навчальні заклади. Я зараз не назву вам точну цифру, вона десь наближається до 10 тисяч. І 18 тисяч, там навіть з невеличкою копійкою, це ті, хто пішли на місця, які пішли тим, хто закінчили технікуми і коледжі, і вступають на бакалаври на основі молодшого спеціаліста. А 61 тисяча залишилася для тих, хто вступає на основі повної загальної середньої освіти. Також для тих, хто вступає на основі повної загальної середньої освіти, є ще частина, приблизно 10% місць молодших спеціалістів, і є ще можливість до 8 серпня подавати документи до технікумів і коледжів, у тому числі на місця державного замовлення, на основі 11 класів. Такий момент стосовно ще бюджетних місць. Після того, як от до 5 числа мають подати вже в паперовому вигляді документи, так? І потім, якщо, наприклад, хтось не встигне донести, або хтось вступив в кілька вишів, і з'являються, як це кажуть, залишки на бюджет, як їх будуть ділити, наскільки це буде прозоро? Ну, перше, хочу сказати, що рекомендація на місця державного замовлення надається строго в один вищий навчальний заклад. Крапка. В два вона не надається. Якщо людина від цієї рекомендації відмовляється, вона в цьому році може вступити на бюджет, хіба що на молодшого спеціаліста, на бакалавра чи магістра вже тільки, вибачте, на контракт. Значить, якщо людина до 5 числа виконала відповідні вимоги для вступників для зарахування на місця державного замовлення, то 7 серпня вона зараховується на місце державного замовлення. Якщо вона не виконує, то у вищого навчального закладу залишається вакантне місце. Вакантні місця в першу чергу використовуються для зарахування вступників, які відносяться до пільгових категорій і що передбачено відповідно умовами прийому. Ще такий нюанс, знову ж теж, що турбує глядачів, про що пишуть, що начебто виші на своїх сайтах могли писати одну цифру, скільки вони беруть абітурієнтів на бюджет, на безкоштовну форму навчання, а потім з'ясувалося, що це було менше. Тут є щось підступне таке? Ні, абсолютно. Тут є те, що не завжди правильно читають ці цифри, які пишуть вищі навчальні заклади. В більшості випадків на більшість спеціальностей набір проходить зараз за так званим широким конкурсом. Це фактично на національний конкурс, коли місця здобувають не вищі навчальні заклади, а місця здобувають кращі вступники на підставі своїх конкурсних балів. А потім з цими місцями вони йдуть до тих університетів, до яких вони хочуть іти навчатись. І саме у зв'язку з цим університети виставляють зараз нефіксовану кількість місць державного замовлення. Вони виставляють максимальний обсяг, більше якого вони, в принципі, не повинні брати. І виставляють мінімальний обсяг, сенс якого в тому, що якщо вони не набирають такої кількості людей, то у них ця освітня програма просто не відкривається, щоб не було маленьких, сумнівних і нерентабельних академічних груп. Ага, тобто тут немає такої маніпуляції, що вони навмисне це роблять, щоб люди йшли до них, думаючи, що у них багато бюджетних місць, а потім їх просто схиляли до того, що йдіть на контракт. Просто дехто, хто читає цю інформацію, не дивиться ані умови прийому, ані наших коментарів впродовж цього року. Тобто ті інформації, яка завжди супроводжує вступну кампанію. Ті люди, які цим цікавляться, таких речей не пишуть. Ще цікаві ваші коментарі стосовно того, що було під час цієї кампанії. Це от в липні були проблеми з електронними кабінетами абітурієнтів. Буквально от 18 липня втратили 40 тисяч заяв абітурієнтів і дали лише 2 дні, щоб вони могли паперові заяви розвести в вузи. І виходило так, що це, наприклад, було в різних
частинах країни, у людей могло не вистачати часу. Як так сталося? І це ж могло якось вплинути на Це інформація не відповідає дійсності. Ну, по-перше, паперові заяви приймалися при необхідності з 15-го числа для тих людей, хто не міг зареєструвати електронні кабінети. Електронні кабінети, як правило, не могли зареєструвати ті вступники, у яких були розбіжності в прізвищі, імені, по батькові, в сертифікаті ЗНО і в атестаті. Таких, чесно кажучи, 1,5% було учасників цієї кампанії, трошки забагато. А що стосується тих електронних заяв, які були необхідно було перепадати, вони не були втрачені. Тоді, коли от подавались ці заяви, прізвище людей фіксувалося, спеціальності фіксувалися, але не вдалося зафіксувати, так спрацювала, на жаль, техніка, ті предмети, які вони вибирали в якості конкурсних предметів. Тобто в повному обсязі не була заповнена ця заява. І для того, щоб ті заяви були правильно заповнені, ми не могли взяти на себе заповнювати їх заступників, а запропонували заступникам їх заново заповнити. Вони їх заповнювали в електронних кабінетах. Ніхто із-за цього нікуди не їздив. Так, але дивіться, була інформація про те, що в один момент люди заходили в ці кабінети і просто не бачили своїх заяв, і було втрачено 40 тисяч заяв. Ви не підтверджуєте це, чи що втрачені сталося? Втрачені були не заяви, втрачена була інформація. А те, що заходили в кабінети і не побачили, вони побачили оголошення про те, що їх заяву треба заново внести. Це оголошення було в кабінеті, воно було надіслано на електронну пошту і воно було надіслано СМС. І тому у нас 98% тих людей, кого це стосувалось, менш ніж за 2 доби з електронних кабінетів поновили ці заяви. Ця проблема у нас пішла практично за 2 доби. Угу. Тобто ви вважаєте, що оця електронна система, яка цього року була апробована, так, була запущена, що вона себе виправдала? В минулому році була електронна система, в позаминулому році. Це одна і та ж сама електронна база. Просто в цьому році ми перейшли на нове програмне забезпечення, яке на сьогоднішній день зроблене, воно вже є державним, воно буде вдосконалюватись далі. Ми, чесно кажучи, могли користуватися попереднім програмним забезпеченням, яке було в 2011 році створено. Ну, виникли 2 проблеми. А, воно не належало державі, б, його розробники з певного моменту перестали його вдосконалювати, адаптувати під зміни законодавства. Тому ми були вимушені так чи інакше замовляти нове програмне забезпечення. Чи достатньо була досконалена і на належному рівні ця система? Ну, можливо, треба було її якось доробити, щоб не виникали ось ці нюанси, які виникали? Знаєте, я думаю, що, звичайно, вона підлягає досконаленню. Вона не була 100% настільки досконалою, наскільки потрібно. Ну, часу на її вдосконалення, можна сказати, теж не вистачило. І певні роботи виконувалися вже по ходу. Але, ви бачите, ми зуміли і вчасно завершити кампанію, і 1 серпня оголосити адресне розміщення державного замовлення. Добре. Ще почуємо думку експертів, які також стежать за тим, як проходить вступна кампанія. І з нами на зв'язку Єгор Статний, це аналітик ЦДОС. Єгоре, як ви оцінюєте цю систему, як вона спрацювала цього року? І чи можна було якось цього уникнути? Чи теж ви вважаєте, що все було добре? Ну, в першу чергу, пані Олено, я пишаюся героїзмом Олега Ігоревича, тому що це людина, яка, чесно кажучи, на всіх фронтах в лапках відбувається за те, що відбувається у нас. Давайте залишимо особу пана Олега. У нас просто мало часу. Мені цікава ваша думка щодо системи. Я хочу звернути увагу на 2 проблеми. Перша – це те, як розроблялася сама ця нове програмне забезпечення, нове ЄТЕБО. Тому що в мене є змога порівняти не лише як аналітика, а як учасника вступної кампанії. Я брав участь в ЗНО, і там теж є інформаційна система електронна своя, яка мені як користувачу здалася просто перфектною, тому що вона ні разу не підписала, ні разу не підводила мене. Я отримав всю інформацію, починаючи від інструкцій і аж до результатів сертифікації. Окей, коротко, будь ласка, вас мешець, у нас менше хвилини. Найголовніше, щоб ви могли сказати стосовно... Я впадуся, не хвилюйтеся. І є другий досвід, пов'язаний з ЄТЕБ. Так от, різниця полягає в тому, що одна система розроблялася в нормальні терміни і при нормальному тендері, а інша система розроблялася, починаючи від березня місяця, розпочато було розробку згідно з аукціоном, і здано в експлуатацію за 2 місяці. Відповідно, ні жодного нормального тестування при пікових навантаженнях. Перевірки, як працює система, не було. І це наслідок, як наслідок, у нас є збій. І друге питання, ви говорили коротко вже про невикористані обсяги державного замовлення, я хочу до пана Олега звернутися з іншим. 17 тисяч вступників на основі молодшого спеціаліста на бакалаврат.
як забезпечити, що суспільство буде довіряти цьому розподілу, що певні університети дістали стільки-то місць, а інші стільки. Пасибі, дякую, почули. Пасибі, дякую. Питання зрозуміло, в принципі, ми по ньому трошки раніше говорили. Дякую за коментарі. Мало часу, коротко, будь ласка, відповідь. Я хочу сказати, це була дуже і дуже непроста вступна кампанія. Вона ще знаходиться в завершальному періоді, і ще є чимало роботи, яку потрібно зробити по цій кампанії. Вона розпочиналась, можливо, не так, як ми мріялось, хоча було зроблено все для того, щоб вона була кращою. Але ви знаєте, ті, хто працюють у приймальних комісіях, знають, що кожна вступна кампанія – це маленький виклик. І цей маленький виклик ми повинні кожен рік з честю, з достоинством проходити. Ясно. Будете над ними працювати, сподіваюся. Обов'язково, постійно. Ми будемо за цим стежити. Так, Олег Шаров говорив про виклики цієї вступної кампанії і як з тим бореться Міністерство освіти і науки. Ну, а всі